Хочу сказати, що робота прокуратури з нагляду за додержанням воєнної сфери з цих питань є системною, наполегливою, і всі ці питання є пріоритетом у нашій діяльності. Більш того, очевидно, з урахуванням тих змін, які відбулися вже вчора з прийняттям Верховною Радою змін до закону України, органи прокуратури ще більшу увагу будуть приділяти цим питанням. Відверто вам скажу, що упродовж цього року відмічається ріст кількості військових злочинів у військових формуваннях на південному сході України. Тут є і об'єктивні, і суб'єктивні чинники. Серед об'єктивних чинників, звичайно, це збільшення кількості військовослужбовців, які наразі перебувають у південному сході України. Суб'єктивних чинників чимало, у тому числі серед них проявляється і неготовність військовослужбовців нести обов'язки військової служби у складних умовах, якими є проведення антитерористичної операції. Фактично, це умови бойової обстановки. Органи прокуратури у воєнній сфері, а процесуальне навантаження якраз на наші підрозділи наразі є, закінчили вже за 7 місяців 145 кримінальних проваджень, за якими притягнуто до кримінальної відповідальності військовослужбовці, і більшість із них, а це 82%, стосується якраз вчинення військових злочинів. Можу довести до відома всієї громади і всіх, хто нас слухає і бачить, що за останні 4 роки було внесено 668 змін до нормативно-правової бази, це від законів до нормативних і піднормативних актів, які повністю дерегулювали систему забезпечення обороноздатності країни, в тому числі у вигляді форм, методів та механізмів мобілізації у випадку тих чи інших обставин, які передбачають додаткову мобілізацію. Самим розпоширеним випадком являється те, що у нас призов відбувається шляхом надсилання відповідного повідомлення за місцем реєстрації особи, де вона зареєстрована. Оскільки обмежень по місцю проживання або перебування особи у державі не передбачено, фактично виходить, що за формальними юридичними підставами можна говорити про неявку до військкомата. Хоча не виключається і той період, і та обставина, що людина просто може бути не обізнана про те, що її призивають. Це потребує часу, але оскільки кодекс є кодекс, і статистика є статистика, і прокурорська робота передбачає дослідження цих фактів, факт кожного неявки на визначений час призовника фіксується як відмова від мобілізації за формальними підставами. Сказати більш конкретні цифри вважаю недоречним, оскільки воно віднесено до компетенції Генерального штабу Збройних сил, де в підпорядкуванні яких стоять військові комісаріати. Тому тенденція є, ми над ним працюємо, і тому сьогодні була проведена ця координаційна нарада за участю керівництва Генерального штабу і всіх родів військ.